Цирк без тварин. У Сумах хочуть заборонити виступи пересувних цирків Шапіто, які використовують у своїх номерах звірів. Проблему обговорювали представники організації захисту тварин із міськими чиновниками. Якого висновку дійшли – далі в сюжеті. Тема цирку без тварин нещодавно набула масштабного розголосу. Місто за містом почали забороняти виступи пересувних цирків, які використовують у своїх програмах тварин. У Сумах же досі не можуть знайти профільне управління, яке за це відповідає. Питання розглядали і на сесії міської ради в жовтні. Тоді ж проєкт відправили на доопрацювання. Було вказано, там, щоб інспекція з благоустрою вчинила певні дії з приводу цього, але, на жаль, наша інспекція з благоустрою таких повноважень не має. Чому в Київської міської ради такі повноваження є? І в пояснювальній записці це було вказано. У Львівської міської ради такі повноваження є. В Луцькій є, в Дніпропетровську є, а в Сумах немає. Поки проект доопрацьовують, сумські активісти не припиняють обговорювати проблему. На сайті електронних петицій зареєстрували відповідне звернення. На сьогоднішній день пропозицію підтримали 277 сумчан з 250 необхідних. Авторка прохання запевняє, що в цирку до тварин ставляться дуже жорстоко. Якщо вони то або іно не виконують, їх або вони голодають, їх заставляють, їх б'ють, ізбивають. Вони, як вже говорили, медведі танцюють на розкаленому металі. Потім, ну, над ними іздіваються психологічно, їх закривають в темних поміщеннях. Учасники наради впевнені, що дозвіл на гастролі в Сумах цирки отримують. А от хто їх підписує, дізнатись не вдалося. Якщо заборонити цю діяльність на стадії дозволу, надання дозволу, то не приїхали, і їм хтось підписує з органів місцевого самоврядування, я не знаю, хто це. Заборонити виступи з тваринами хочуть з різних причин. Запоріжжя. Лев напав на відвідувача, втік і напав в лазні і покалічив його. Раз. В минулому році в Прилуках втекла левиця з цирку. В них не було транквілізатора для того, аби її якось гуманно, там, щоб вона заснула, чи якось її, щоб, ну, от, безпечно її ізолювати, її довелось вбити. Ну. Якщо вже везуть цирк, розумієте, це не то, що, ну, ми говоримо, з одного боку, це безпека цих тварин, а з іншого боку, це безпека тих людей. Зоозахисники та чиновники домовились доопрацювати юридично цю ініціативу. Цю проблему потрібно надалі доопрацювати, потрібно прийняти відповідні рішення або на рівні Сумської міської ради і прийняти рішення Сумської міської ради на рівні регуляторного акта, або розширити повноваження відповідних структур Сумської міської ради що заборони щодо надання дозвілу на в'їзд цирків або пересувних звіринців до нашого міста. Доопрацьований документ планують винести на розгляд депутатів уже на найближчій сесії. Тетяна Корнієнко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.